причина неймовірної спеки у другій половині літа – в Азорському антициклоні. Саме він переносить сухе тропічне повітря з африканського континенту на територію Європи. Хмельниччина якраз на його шляху. Взагалі, за кліматичними даними, такий період погоди з максимальними температурами плюс 34-36 градусів відмічався на Хмельниччині в 46-му, 50-му та 99-му роках минулого століття. Липень та серпень цього року не є виключенням. В окремі дні літа температура повітря становила понад 35 градусів. Утім, за словами синоптиків, така спекотна погода на Хмельниччині у серпні – це вже не аномалія. В усьому винне глобальне потепління. Взагалі, друга половина липня і перша половина серпня – це самі жаркіші місяці року. І в цей період температура у нас за кліматичними даними якраз і сягає 34-36 градусів. Хмельничани від такої спеки не в захваті. Рятуються від неї хто як може. Одні – вживанням великої кількості води, інші – купанням у фонтанах. Як ти від спеки рятуєшся? П'ю воду. А в фонтанах купаєшся? Да. Ну, не сильно. Як коли? Ну, в основному більше п'ю. А вам подобається така погода? Ну, коли не так спекотно, то подобається. А коли вже більше 30, вже... Вже неможливо. Купаємося в Одесі, там, де прохладно, щоб, вітру, щоб не було вітру і сонечка. А в фонтанах купаємося? Так, да, да. Купалися там, купались, тепер сюди прийшли, покупалися в фонтанах. Отак і рятуюсь, так, тіньочком і прохолодую від фонтана. Ну, жарко, спекотно, неможливо. Я їжджу на велосипеді завжди літом, а тепер чекаю зими, щоб покататися. В таку спеку дуже жарко. Синоптики прогнозують, що до середини серпня істотних змін у погодних умовах чекати не варто. Тож подолянам і надалі доведеться вишукувати способи, як пережити аномальну спеку.